Тетяна Бакоцька – журналістка, авторка матеріалів на європейську тематику, лауреатка міжнародних та всеукраїнських медіаконкурсів, співавторка книги на краєзнавчу тематику «Серце віддане людям». Ну що ж, доброго ранку. В першу чергу хочу привітати сьогодні так, свято, день працівників телебачення, радіо і зв'язку, всіх, хто причетний, тож, безумовно, вітаю і вас. Вітаю наші студії з поверненням. Був такий візит до Естонії. Перше питання, воно логічне, думаю, з якою метою була організована ця поїздка і саме чому Естонія ладна і готова співпрацювати з Україною в таких от напрямках? Доброго ранку, Ірино. Дякую за привітання навзаєм. Доброго ранку, шановні радіослухачі. Так, справді я мала честь брати участь у навчальному візиті до Естонії. І особливість цієї події в тому, що вперше поїхали журналісти не лише з Миколаєва, а і з багатьох регіонів Миколаївської області. І мета цієї поїздки, щоб журналісти на власні очі побачили, як змінилася Естонія, відколи вступила до Євросоюзу, щоб ми побачили їхні успіхи, щоб ми з перших вуст дізналися про їхній досвід в рамках впровадження цих реформ і потім поділилися цією інформацією з нашою аудиторією. А все ж таки, Тетяночко, чому Миколаїв? Чому Миколаївська область? От як налагодився цей зв'язок, що от ви поїхали туди, потрапили до Естонії? Дякую за це запитання. Нас запросив Естонський центр Східного партнерства. Заступниця директора цього центру Тіна Ілсен розповіла про те, що центр працює в трьох пріоритетних напрямках, і один із них – це робота з регіонами. Тому що життя у столицях, життя в Києві і в Талліні – це абсолютно інший світ, аніж те життя, яке є у сільській глибинці, у невеликих населених пунктах. І доки не буде високого рівня життя у всіх населених пунктах країни, не можна говорити про успіхи країни в рамках впровадження реформ, не можна говорити про рівень демократії. І таким чином оця співпраця на рівні регіон-регіон для естонців є дуже важливою. Ще один напрямок роботи – це напрямок спеціаліст-спеціаліст. Тобто ми спілкувалися з колегами із естонського радіо, телебачення, з колегами з різних видань, які також ділилися своїм досвідом щодо того, як вони зараз виживають після роздержавлення їхніх ЗМІ. А які ще досягнення є? Я знаю, що Естонія – цифрова країна, так? От які в них такі найбільші досягнення, що ви помітили і взяли так до уваги саме собі, і можна реалізувати було б, зокрема, в Україні, в Миколаїві, в тому самому Києві? Так, дякую. Справді, інтернет в Естонії – це соціальне право, тобто у кожного громадянина є доступ, безкоштовний доступ до інтернету, і проект, про який ви сказали, «Е-Естонія». Естонія повністю цифрова країна, тобто проголосувати на виборах, отримати рецепт, навіть дізнатися про успіхи дитини у школі можна за допомогою своєї ID-картки, бо кожен громадянин має таку картку, і не виходячи з дому, тобто з телефону. І насправді це велике досягнення, яким пишаються, цей досвід переймають зараз багато інших країн світу, і можливо, ви знаєте, наприклад, Skype також вигадали в Естонії. І, тобто це той інтелектуальний продукт, який ця країна може зараз запропонувати світові, і у них немає конкурентів. Слухайте, а щодо телебачення? От у нас суспільний мовник, суспільне мовлення, у них от в цьому плані як? Схожість якась є чи ні? От як у них налагоджена і працює ця система телебачення і мовлення? У них ця реформа розпочалася раніше, ніж у нас, і пройшла вона досить природно, тому що там завжди журналісти ставилися досить критично до влади, журналісти державних телеканалів, державних видань, і медіа не було платформою для пропаганди політиків. І зараз особливість у тому, що у них три суспільних телеканали, п'ять радіостанцій, і
бюджет річний 35 мільйонів євро, повністю фінансує держава. Кілька років тому зробили, наприклад, у радіобудинку телестудію, яка є на той момент, яка була однією з найкращих в Європі, і цим також дуже пишаються. Також за рейтингами найбільше довіряють естонці саме суспільній телерадіокомпанії, і там відсоток підтримки 80%. Чи давали вони якісь практичні поради, як і нам стати таким мовленням, як в Естонії, хоча б трошечки наближитися, щоб теж у нас була довіра? Я зараз не веду мову про фінансування, тому що є які нюанси в цьому питанні, але все ж таки, практичні поради. Щодо порад, то там люди, які з нами спілкувалися, наші колеги, тобто все це було у великій мірі так ненав'язливо, тобто ви маєте йти своїм шляхом, ніхто нічого не радить, але ж мені запам'яталися слова депутата Європейського парламенту Урмаса Пієта, який зустрічався з нами в естонському парламенті, і він сказав, що те, що в Україні війна, те, що сталося з Кримом, естонці дуже підтримують Україну у цих питаннях. Але є чимало інших питань, наприклад, щодо боротьби з корупцією, бо Україна є однією з найбільш корумпованих країн у Європі. Щодо правової держави. І ось в цьому напрямку нам радять саме громадянам бути більш... говорять, тобто, про такий інтелектуальний пресинг, тобто людей, яких ми обираємо, ми маємо від них більше вимагати, тобто не думати, що хтось за нас все вирішить, а громадянам самим потрібно бути більш активними. І оця влада, яку ми обираємо, це також як індикатор громадянського суспільства, тобто наскільки ми розвинені, наскільки ми готові щось міняти, наскільки ми хочемо щось міняти. Наскільки активною в Естонії українська громада є? Вам вдалося з кимось поспілкуватися? Так, українська громада за чисельністю на третьому місці, тобто на другому місці російська, і ми, українська громада, досить активна. Ми спілкувалися із керівником Українського культурного центру, його звати Анатолій Лютюк. Він в центрі Талліну створив Український культурний центр, і зараз там виготовляють такі унікальні сувеніри, які можна придбати у кожній крамничці в Естонії, але мало хто знає, що виготовляє їх саме українець. І я ось принесла до студії, можна показати їх показати. Це такі як листівки. Так, ці листівки виготовляють у друкарні. Ще пан Анатолій називає її папірня, тобто за старовинними рецептами, за старовинною технологією. І якщо оцю листівочку посадити в землю, то з неї проростуть або квіти. Тобто, серйозно? Якщо зараз цю листівку, що я тримаю в руках, посадити, з неї може щось вирости, так? Так, туди спеціально замішують насіння, і потім із цього насіння мають прорости квіти. І я би хотіла також подарувати їх в нашому обласному краєзнавчому музею. Я знаю, що є у нас колекція таких листівок. І також пан Анатолій дуже багато уваги приділив тому, аби збудували українську церкву в Талліні. І ця церква була особливою ще й тим, що за благословенням блаженнішого Любомира Гузара там молилися за все живе, що є на планеті. І, тобто, це була спеціальна молитва, і навіть Естонський музей природи підготував список тих рослин і тварин, які перебувають під загрозою знищення, і у цій церкві молилися за це, тобто за те, щоб наша планета була такою більш... більше живою, якщо так можна сказати. Також допомагають воїнам АТО, допомагають їхнім родинам. Сам пан Анатолій також неодноразово бував на Донбасі, і він говорив, що його інформацію про цей центр дуже легко знайти в інтернеті. Тобто, якщо є якісь прохання щодо того, аби допомогти от конкретно якійсь людині, тобто можна звертатися, і вони займаються цим. Щиро вам дякую, Тетяно, дякую, що розповіли, дякую за те, що поїхали, дізнались багато інформації, давайте втілювати її тепер в життя, тому що це корисно.
корисні поїздки, і чим частіше вони будуть відбуватися, я думаю, тим краще буде і нам брати досвід від наших колег. Тетяна Бакоцька, радіожурналістка, була в нас в гостях.